преподобні сестри, брати, які живете за уставом святого Бенедикта, всечесні отці, богопосвячені особи, возлюблені брати і сестри. Сьогоднішню урочистість приурочену святому Бенедикту, покровителю Європи, хочу пригадати слова папи Григорія Великого, який так написав про нашого сьогоднішнього покровителя. Він був мужем з Божої благодаті, із імені якого виникало блаженний Бенедиктус, його життя було наповнене святістю. Від дитинства мав зріве серце і випереджуючи свій вік чеснотами, не запродав своєї душі жодної розкоші. Сьогодні ці слова дозволяють нам побачити святого Бенедикта не лише як засновника Чернечого ордену, а не лише як творця мудрого уставу Чернечого життя, але як людину блаженну перед Богом, яка не запродала своєї душі і не вибрала дороги поганих поступків, але відкрилася на добро, присвячуючи ціле своє життя для того, щоб світу вказати мудре життєве правило «Ora et labora» – молись і працюй. Життям святого Бенедикта заохоплювалося багато людей, які, відкриваючи своє покликання, увійшли в щоденний ритм життя молитвою і працею, щоб таким чином осягнути надію спасіння та зробити своє життя живим і видимим знаком віри, засвідчити перед людьми про благодать сопричастя з Богом. Щасливою хвилиною багатовікової історії Бенедиктинського ордену стала подія заснування монашої спільноти святого Бенедикта у Львівській архідіецезі. Завдяки цьому можемо збиратися в цьому храмі і монастирі, щоб святкувати урочистість нашого покровителя. Радіємо, що тут реалізується мудре життєве правило «Молись і працюй», яке і надалі нехай триває і розвивається, стаючи даром для віруючих, а для невіруючих і тих, які перебувають у пошуках чи сумнівах, буде поштовх до замислення над істинним сенсом життя. Ми теж зібралися тут, щоб молитвою підтримати бенедиктинську спільноту, а також просити Бога про мир для України, для Святої Землі і цілого світу. Приходячи сюди, не хочемо скинути всієї відповідальності за справу миру на рамена святого покровителя Європи, але хочемо просити Його, щоб товаришував нам на шляху побудови мирного життя між народами світу. Святий Бенедикт розпочав свою життєву дорогу особистими пошуками Бога. В пошуках Господа вийшов на гору в Суб'яко, і це був його перший досвід як пустельника. Святий Григорій Великий згадує, що Бенедикт жив сам із собою під оком Бога. Пошук Бога є водночас пошуком миру. За короткий час такий спосіб запроваджування миру він починає передавати своїм учням. Започатковує стиль життя, який є згідним з Євангелієм. На тому ж шляху Бенедикт зустрічає Ісуса Христа, володаря миру, не лише у духовному вимірі, але і суспільно-політичному. Так і ми сьогодні хочемо
зануритися у ці два виміри. Спочатку хочемо зміцнити нашого духа віри, щоб наші серця спочили в правді Божої науки, а потім хочемо благати про мир для України, для Європи, для усіх народів, загрожених війною, і тих країн, які тягнуті у безсенсовну боротьбу, плодом якої є прогресуюча ненависть. Щоб могти реалізувати мир у світі, мусимо в Христі заново віднайти джерело миру, світла, надії і взаємного пробачення. Маємо сьогодні вчитися від покровителя Європи жити вірою так, щоб люди бачили в нас не ворогів, а друзів. Щоб люди бачили нас з'єднаних з Богом через єдність між людьми. Щоб, дивлячись на нас, інші відкривали дорогу до святості. Щоб так відбувалося, маємо жити під оком Бога Отця, під оком Божого Сина Ісуса Христа, згідно натхнень Святого Духа. Тобто Бог на найважливішому місці, так як у святого Бенедикта. Возлюблені брати і сестри, що ж означає жити під оком Бога? Папа Франциск пригадує нам, що Бог дає нам надію, що можемо бути святими, і водночас Він, Господь, обдаровує нас благодаттю і міцю, допомагаючи тим самим бути святими. Допомагає нам, щоб наші щоденні обов'язки, як конкретні, так і звичайні, часом монотонні, ми виконували з відкритим серцем на Бога і ближніх. Допомагає нам долати труднощі з надією, що саме у ці моменти Він сам стоїть перед нами і неустанно нас супроводжує. Допомагає нам відкривати наш розум і серце, щоб в дусі Христових блаженств іти дорогою святості. Це шлях людини, яка знає, що сльози і плач, що нещастя і труднощі, що смуток, недостаток чи терпіння, що відстоювання правди і справедливості, що пошук пробачення і готовність пробачати, що конкретні вчинки милосердя, що турбота про чистоту намірів і серця, про внутрішню свободу по відношенню до натисків чи переслідувань, що все це має сенс. І має не лише остаточний сенс, але й веде до святості, бо саме так наслідуємо Ісуса і так реалізуємо своє християнство. Назначені під час хрещення Божою печаттю, відроджені з води і Святого Духа, маємо в ньому і від нього міць перемінювати світ, у якому живемо, роблячи його більш людяним і водночас більше Божим, тобто святим. Святість – це дар від Бога, який бере нас із собою і зодягає в себе, коли чинить так, що ми преображаємося в нього. Святою є й людина, яка живе і поступає так, як це робив Ісус Христос. Свята людина покладає всю свою надію на Бога. Кожен, як пригадує святий Євангеліст Йоанн, хто покладає надію на Бога, освячується, подібно як він є святим. Святий є учнем Христа, який вносить у цей світ послання надії. Сьогодні дивляємося у блиск святості святого Бенедикта і прославляємо Бога за його присутність у нашому паломницьку житті на землі. Будучи родиною церкви, докладімо зусиль, щоб через ревну молитву і солідну працю
долучитися до грона святих. Нехай таким способом виповнюється Боже Слово. Будьте святими, бо я є святий. Визнання віри, ніхто дасть, а я тебе ще буду на пам'ять.